Друзі, всім привіт! Сьогодні я поділюсь з вами дійсно незвичним рецептом, який точно змінить ваше ставлення до цвітної капусти. Якщо ваші діти не люблять цей овоч, то приготуйте його в моєму ніжному клярі і вони точно попросять добавки. Ця капуста виходить настільки хрусткою та апетитною, що навіть ті, хто раніше не були її фанатами, закохаються з першого шматочка. Ну і, звичайно, головним компонентом буде сама цвітна капуста. Її мені потрібно розібрати на суцвіття. Дуже маленькі я не робитиму, середнього розміру, так, щоб було зручно на 1-2 укуси. Ось таких шматочків, я думаю, буде більш ніж достатньо. Коли вся капуста розібрана, я ставлю кип'ятитись воду. Капусту я буду відварювати в підсоленій воді. Тут вже опирайтесь на свій смак, але 1 чайної ложки на літр буде достатньо. Далі в добре закипівшу воду я додаю капусту. Проварюю 4-5 хвилин і відкидаю на сито. Тепер даю капусті трохи стекти та остудитись. Тим часом почну готувати кляр, для якого мені знадобиться 2 яйця. Я відділяю жовтки від білків. Робитиму я це обережно, тому що білки мені потрібно потім ще буде збити. Тепер жовтки відправляю до миски, де буду все замішувати, та додаю молоко. Ретельно перемішавши, додам сіль, суміш перців та куркуму. Куркуму можете додавати, можете не додавати, це за бажанням, але колір кляру буде неймовірний. Далі я додам борошно, у мене на порцію йде 4-5 столових ложок, але дивіться по консистенції. Ось приблизно такою вона повинна бути, стікати так трохи тягнутись язичком. Далі я покришу трохи зелені, в мене листова селера, ви можете взяти будь-яку вашу улюблену. Це може бути і петрушка, і кріп. Подрібнену зелень відправляю до кляру і, добре перемішавши, додаю капусту. Тепер я перемішую так, щоб капуста не руйнувалась від ложки, а була повністю обкутана ось цією яєчною сумішю. Вона чудово перемішується і, як бачите, на дні майже нічого не залишається. Тепер повертаюсь до білків. Як ви пам'ятаєте, я їх відділяла окремо. Я їх виливаю в суху чисту посудину і починаю збивати. Спочатку збиваю на низьких обертах до утворення такої мильної піни, а потім переходжу на великі. І вже збиватиму до утворення стійкої маси. Всього процес збивання в мене займе десь 1,5 хвилини. Ось такого результату потрібно досягти. Далі білкову масу необхідно перекласти в миску з капустою. Далі білки необхідно вмішати, і я звикла це робити силіконовою лопаткою. Білки повинні повністю вмішатись, при цьому довго перемішувати не потрібно. Ось такими рухами знизу вгору, обережно, щоб вони не впали. Можливо, на перший погляд вам здасться, що це складно, але насправді спробуйте все дуже легко та просто. Перемішавши, одразу приступаю до смаження. Олії необхідно налити грамів 150, це залежить від розміру вашої сковорідки або ємності, в якій ви будете смажити. Беру вилочкою кожне суцвіття та викладаю на сковорідку. Капусту не виливайте в сковорідку, викладаємо ось так одним шаром і смажимо до зарум'янення з обох боків. Перевертається вона дуже легко, мені це зручно робити бамбуковою шпажкою. І так як капуста вже відварена та готова, нам залишається підсмажити лише її до бажаного кольору.
Тепер, коли капуста вже готова, має золотавий вигляд, я її витягаю на паперовий рушничок. Зручно це робити ось такими кухонними щипцями. Таким самим чином смажу всю підготовану капусту. Ось і все, друзі, цвітна капуста в ніжному клярі готова. Я сподіваюсь, ви відчули, наскільки цей рецепт простий і водночас незвичний. Бажаю вам смачних кулінарних відкриттів і тільки приємних моментів на кухні. Готуйте з любов'ю і насолоджуйтесь процесом. Смачного, друзі!